З понеділка ми очікуємо за списковим складом 115 діток. Ми розвантажили всю чергу, яка була на наш садочок на даний момент. Зараз більше ми чуємо побажань з приводу переведення з інших садочків до нас. Майданчики обладнані згідно всіх вимог, які перед нами, педагогами, стоять щодо збереження життя і здоров'я дітей. Ось, що стосується обладнання групових кімнат, також все яскраве, нове, просить дітей відвідувати наш садочок із задоволенням.